Понад 3 тижні у Києві триває Євромайдан. Кілька днів тому сформувався ще один на підтримку партії регіонів. І якщо на Майдані Незалежності люди стоять день і ніч, то антимайданівці мітингують тільки вдень. Далі мова піде про відмінності поглядів та поведінки людей однієї країни. Вихідними обидва табори бачила Марина Максимів. 14 грудня. Вечір. На Майдані Незалежності ніде яблуку впасти. Водночас на Європейській площі, де відбувається антимайдан, зі сцени лунає заклик «Ми регіони і нас мільйони». Хлопці зігріваються грою у футбол. Щоправда, м'яча не знайшли, тому грають тим, що є. Згодом колонами, наче діток на екскурсію, виводять з Європейської площі. Ще кілька хвилин і залишаються тільки комунальники та море сміття. На землі також же нікому не потрібні флагштоки. Антисанітарія і там, де польова кухня. Додам, на мітинг партії регіонів вдалося потрапити не одразу. Навіть показавши посвідчення журналіста, міліціонери крутили носом. Повернутися на Євромайдан – теж проблема. Знову допомагає посвідчення. Люди з Майдану Незалежності просять міліціонерів розступитися. Мене сприймають за активістку антимайдану. І думають, що правоохоронці схаменулися. Даремно. Чоловіки у формі непохитні. Пояснюю усміхненим мітингувальникам, хто я. Вітаємо! Слава Україні! Героям слава! Дід у нас на Майдан. Я ваш хлопець, журналіст. Тим часом на Майдані Незалежності кількість людей збільшується. До Коломийської палатки погрітися біля бочок та поїсти приходять усі охочі. Жартують. Далі світлове шоу, яке миттю облітає увесь світ. На сцену виходить Океан Ельзи. Грудня. Ранок. Прихильники обох майданів, які тільки-но приїхали до Києва, відвідують Леніна. Точніше, те, що від нього залишилося. Одні йдуть на Майдан Незалежності, співають гімн, моляться. Інші теж моляться на антимайдані. Да прийде царствие твоє, да буде воля твоя. Душу та тіло зігрівають горілкою. Чорноземля стає білою, не від снігу, від папірців, пластикових стаканів та тарілок. Танцюють під співи Наталії Валевської, спостерігають за пляшкою, якою грають у футбол. Ловлю на собі незадоволені погляди. Причина – євромайданівська стрічка. Не чекаючи допомоги, ховаю її сама. Все побачивши, повертаюся до своїх. Столична ялинка залишається найоригінальнішою. Комусь це не подобається, тому встановлюють ще одну – під аркою Дружби народів. Там і ковзанку монтують. Тим часом майдани тривають. Один – за барикадами, другий – за гратами.